Платіжки за газ на день народження президента приїхали подарувати Володимиру Зеленському група активістів. Спочатку мітингували на Банковій, звідти вирушили до державної дачі в Конча-Заспі. Більше розпитаємо кореспондентки 5-го Ірини Сисак. Маємо можливість говорити наживо. Іро, вітаю. Скільки зібралося протестувальників і як триває ця акція? Ігоре, до державної дачі у Конча-Заспі, де нині живе президент Володимир Зеленський, доїхали далеко не всі активісти, які приходили сьогодні на акцію на вулицю Банкову. Всього лише кілька десятків людей автобусом прибули сюди, у Конча-Заспу. Тут їх зустрічали в декілька разів більше правоохоронців, які шеренгою вишикувалися під парканом державної дачі. З собою символічно люди привезли платіжки за газ, які подарували президенту Володимиру Зеленському на день народження, яке він святкує сьогодні. Головні вимоги, якщо так узагальнити сьогоднішню акцію від людей, це найперше знизити ціну на газ. І та сума 6,99, яку влада обіцяє з лютого, людей також не влаштовує. Ще активісти вимагають взагалі скасувати плату за транспортування газу і повернути пільгових 100 кВт за електроенергію, як це було до початку 2021 року. Платіжки активісти демонстративно жбурнули під паркан державної дачі. Як це було і що казали люди, далі послухаємо. То ми той раз перекривали 15 хвилин, пропускали машини, але ж якщо нас не почують, ми будемо перекривати трасу на цілий день. Машини не стануть аж до Києва і аж до Полтави. Ми не пропустимо жодної машини. «Слуги народу» – це монобільшість. Цілісна вона чи не цілісна, але це монобільшість. У нас є президент, у нас є керівник офісу президента Єрмак, який фактично керує президентом. І уся ця недолуга купа людей призводить до того, що завтра люди реально не зможуть сплатити за газ. Серед тих, хто приїхав сюди до державної дачі, є представники різних регіонів, але чимало людей приїхало із Лубенщини, Полтавщини. Саме там почалися на початку січня ці тарифні протести. І люди, налаштовані категорично, кажуть, перекриватимуть дорогу, але вже на цілий день і не пропускатимуть автівки. Зараз уже тут під воротами нікого не залишилося, ані активістів, ані поліцейських. Всі розійшлися. Лише перед парканом залишилися мокнути під дощем платіжки та букет сухих квітів, які активісти принесли Володимиру Зеленському на день народження. Ігоре, такі подробиці із Конча-Заспи. Ірина Сисак, дякую.